Дуже до вподоби, що саме молодь підтримує здоровий спосіб життя, проявляє активну громадянську позицію. Ми це пересвідчилися, бачимо. Я думаю, з такою молоддю України має майбутнє. Ці хлопці зі шкіряним м'ячем на ти. Цього разу грають з особливою завзятістю, не лише для душі, а й задля перемоги. У перервах між матчами міркують, яким повинен бути зразковий правоохоронець. Справжній міліціонер має бути сміливий, небайдужий до людей, завжди має бути відповідальним. Я вважаю, що це важка і дуже відповідальна професія. Хочу бути міліціонером. До змагань підлітки підійшли серйозно, грали на повну силу. Та як і годиться у змаганнях, були визначені переможці. Золоті медалі турніру здобула команда «Спортлідер-1». Ми все літо грали на прем'єр-лігу, одночасно готуючись до цього турніру, проходили збори і от результат. Другими стали хлопці з «Поділля-1». Бронзу взяла команда «Поділля-2». Були переможці і в індивідуальних номінаціях. Кращий воротар був признаний гравець команди «Поділля-1». Осипчук Ярослав, а кращим гравцем був гравець «Спортлідера-1» Целепа Максим. Усі гравці були відзначені нагородами. Ярослава Іщенко для інформаційного випуску.